Слава нації! Смерть ворогам! Ми, бійці полку спеціального призначення АЗОВ у Києві, хочемо звернутися до маріупольців-захисників міста і до всієї світової спільноти. Вже більше трьох тижнів Україна відбивається від російської навали і вбивається досить успішно. Але у Маріуполі склалася надзвичайно складна ситуація: російські собаки, які не мають честі, знищують місто, прицільно б'ють по цивільній інфраструктурі. Знищують місця, де базуються діти, жінки. Місто знаходиться в стані гуманітарної катастрофи. Діти буквально вмирають від нестачі води. Захисники ж міста, наші брати Азовці, Збройних сил України, Національної гвардії, морська піхота та інші, працюють там в нелюдських умовах. Вони без перебільшення титани, на яких ми рівняємося у своїй роботі тут. І робота їхня в тих умовах це справжній подвиг. Маріуполь це стратегічний форпост України. Це східний бастіон, який ворог хоче взяти, як для того, щоб сформу плацдарм, так і для того, щоб ідеологічно нас подавити. Тому місто ми не маємо права здати. Над Маріуполем повинно бути негайно закрите небо. Маріуполю негайно потрібна деблокада. Сотні добровольців готові вирушити, звільняти це місто. Чекаємо наказу. Слава Україні!